Ну, працюється в Херсоні не дуже добре, тому що тут війна. Людей мало, страшно, сильно бомблять. Багато хто виїхав. Що люди кажуть, як на ціни реагують? Чи виросли? На ціни добре реагують, тому що під час окупації, ну, коли була Росія, то ціни були зовсім другі. Зараз ціни у нас Україна, і все добре. Люди приходять і за те, що ціни дешевшали. Як вам особисто під час вибухів повітряних тривог, що ви собі думаєте в цей час? За дітей думаю. Діти знаходяться в Миколаєві. Ви вирішили не виїжджати, так? Працюєте зараз на них. Дуже вдячні, що завод працює, і ми разом з ним. Тому що і в період окупації ми мали роботу і мали де, ну, на життя заробляти. І також наші херсонці, які тут осталися, мали що покупати. Що найбільш складніше було в окупації? Ну, ми мали свої продукти, тому вони були, ну, якісні і вкусні. Тому що то, що ми мали ото з Криму, воно було не, ну, взагалі і невкусне, і, ну, і ціни. Страшно зараз у місті працювати. Ну, ми вдома. Тому, як говориться, все і відчуваємо, і бачимо, і, ну, деяка, ну, коли от дітей прилітає, як ми говоримо, да, страшно. Ну, тим не менше, ходимо на роботу і вдячні, що вона є. У що ви вірите особисто? Сподіваєтесь на що зараз? Звісно, віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. Інакше ніяк. Де ви берете ці товари зараз? Львов, Рівне. Ну, собственного нам добре допомагав лівий берег, який у нас відібрали. Всі овочі, фрукти у нас всі там росли. У нас тут що таке? Ну, помідор ще можемо вирости там таке. А всі ж ґрунти хороші на той стороні. Як думаєте, повернеться лівий берег? Звісно, обов'язково. Розкажіть, чи багато приходить людей, про що ви з ними говорите? Ну, що говоримо? Звісно, теми бувають за війну. Всі до одного кажуть, нічого страшного, все буде Україна ще трішечки і буде все добре. У що особисто вірите, в що сподіваєтесь зараз? Що все буде Україна, я просто люто вірю, що влітку ми поїдемо до Криму, бо хочу на море. Ну, когда стреляют, может, немножко страшно. Ну, куда деться? Привыкли уже. За 10 месяцев уже привыкли. Я думаю, що будет. Чим дальше, тим только будет лучше. Як ви працювали в окупації чи що робили? Так і работали, просто немножко позже виходили, немножко раніше закривались. Людям же ж кушать надо, херсонцям кушать надо. Потрібно. Товар наш український. Навіть коли Росія була, товар був український, ціни не піднялися. Ціни доступні. Зараз багато людей на ринку, розкажіть. Ні, не сильно. Многие бояться возвращаться. Очень жаль, конечно. Що ви скажете херсонцям, які... Не бойтесь, мої хорошенькі, возвращайтесь, бо ще буду плакати. Так хочу, щоб всі вернулись домой. Про що ви говорите з людьми от на ринку? У вас є постійні покупці якісь Да, іде? постоянно, конечно. Только про победу. Про що ще можна говорити? Людей, звісно, поменшало. Тварини залишаються, але більшість з них на вулиці, хтось приглядає. Тобто люди приходять, але їх значно менше, ніж було до війни. Значно менше. Ваш магазин працював в період окупації? Спочатку не працював, потім трошки працювала. Розкажіть, як вам було, як працювалося, які ціни були? Працювалося важко, ціни були високі, термінали українські не дозволялися. Ну, але ми все одно намагалися працювати з українськими терміналами, залишками українського товару, те, що було на складах, те, що було в місті Херсоні, викупали, те, що було на залишках і працювало. Постійні покупці приходять, хочуть, щоб власники тварин повернулися, забрали своїх тварин, тому що тварини відчувають, переносять стрес. Ну, тваринам також тяжко. Тому всі хочуть миру і хочуть, щоб це все закінчилось вже. І щоб ми жили так, як і раніше.